2 години теорії та 6 годин практичного відпрацювання. На Закарпатті стартував 3-місячний курс у першому і наразі єдиному в Україні центрі підготовки цивільних до національного спротиву. Ми маємо бути готові до всього. Для саморозвитку, щоб зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Я мама 3 діток, і я розумію чітко, що я повинна відреагувати так на ситуацію, яка можливо би могла би скластися. Тому як свідомий громадянин дати допомогу, надати іншим. Перший практикум організували з рятувальниками, навчали поводженню з вибухонебезпечними предметами. Розтяжки ні в якому випадку не підходити до них. Тобто, якщо ти побачиш, що йде якийсь шнурочок, іде якась дротик, просто якийсь натягнутий, чи він іде в землю, не треба його трогати, не треба нічого. Просто відійти назад на безпечну відстань, поставити геолокацію, повідомити відповідні органи, дзвонити на лінію 101. Якщо це протипіхотні міни, таких ти не побачиш. Тобто, як правило, просто означує, що там сутміни, потім приходять піротехніки. Також навчалися, як діяти при хімічній та радіаційній небезпеці. Хлор, він стелиться по землі. Як я вже сказав, людині потрібно тоді підніматися на найвищу точку, закритися, зробити марлеву пов'язку, змочити водою. Аміак піднімається, хмара вгору, людині необхідно піти якомога нижче. Так само зробити марлеву пов'язку. Вода, продукти, медикаменти, речі першої необхідності, альтернативні джерела живлення і документи обов'язково мають бути у тривожному рюкзаку. Підготовки на випадок надзвичайних ситуацій воєнного та мирного характеру. Ми повинні бути готові. Центр підготовки цивільних до національного спротиву діє як комунальна установа з постійним штатом досвідчених інструкторів. Його осередки є у всіх районах Закарпаття, і всі заняття безкоштовні. Це, як бачите, дії населення під час катаклізмів, чи природного характеру, чи техногенного, чи військового характеру. Правила поведінки у цих ситуаціях, щоб люди були орієнтовані, психологічно готові не тільки себе врятувати, але й допомогти іншим. Підготовка інженерна на місцевості, укриття, як організувати виживання. Ці знання додадуть людині впевненості, адже коли всі дії відточені, місця паніці немає. Впевнені інструктори. Загалом до першого курсу навчання долучилося 160 осіб. Будуть залучатися військові частини, частини правоохоронних органів, всі, хто носить зброю, всі будуть допомагати, всі будуть вчити, всі будуть щось показувати. Пілотний проєкт протестують та вдосконалять за потреби, аби кожен отримав знання та вміння, які допоможуть не розгубитися в екстремальній ситуації. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».